Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Переговори про Україну без України починаються, пише Ростислав Павленко, далі мовою оригіналу. Поки у вигляді натяків для західних медіа, неназваних джерел в оточенні Трампа про заморозку 800 миль лінії розділення, яку мають забезпечити якісь європейські сили, паузу у прийнятті України до НАТО, натомість постачання нам засобів захисту. Поряд із тим розробляються коментарі щодо перерозподілу участі на ринку зброєнь, потреби більшого залучення європейських країн до підтримки безпеки на континенті і того, що Україна має націлитися на мир, а не відновлення територій. Поки Путін відповідає на ці вкиди у стилі радянського прапорщика, нам нужен мир, желательно весь. Чим швидше коса у руках нинішнього оточення Трампа, яка шукає можливостей сайтись посередині, найде на камінь рашистської впертості і нерозуміння реалій, тим швидше Трамп і оточення шукатимуть план Б. І він в України, усієї України, а не менеджерів Зеленського. Має бути готовий. Рахунок пішов на дні. У той же час Петро Тербаль пише наступне. Це не Трамп виграв, це не Харріс програла. Вибори програли демократи. Програли через ультралівацькі тенденції останніх 20 років, і рано чи пізно це мало обурити не тільки у цілому в консервативної моралі американське суспільство, але навіть прогресивних центристів, що врешті-решт трапилося. Всі ці ультрадемократичні рухи сексуальних меншин, антиколоніальних років БЛМ із звинуваченням расизмі більш частини білої населення США і майже відсутність бар'єрів для незаконної міграції у США населення сусідніх країн рано чи пізно не могли не розірвати суспільство середини і не призвести до різкого зігзагу суспільних настроїв. Крайній правий сектор. Це було тільки питання часу, і демократи проспали появу таких тенденцій, бо чим більше штучно відхиляти маятник вліво, тим різкіше і майже з такою амплітудою відбудеться його реакція і рух вправо. Консервативна біла частина американського суспільства не є інфантильною і не чекає мани небесної з неба. Навпаки, вона хоче працювати і заробляти. Це хоч і мало освічена, але якраз сама активна частина населення малих міст і сільських районів, в генах якої є розрахунок тільки на отримані наслідки від своєї важкої праці на фермі чи підприємстві і на Господа Бога. Так, це ще й віруюча частина населення в цілому найбільшої християнської країни в світу. Як це не дивно комусь здається. Саме тому республіканці і центристи категорично не сприймають приниження світу від БЛМ рухів. Саме тому республіканці є прихильниками консервативної моралі і не сприймають агресивну рекламу способу життя сексуальних меншин. Саме тому республіканці і центристи проти підвищення податків, за які демократи намагаються збільшувати пільги нелегальним мігрантам і непрацюючій частині громадян з лівацьких комуністичними настроями. Америка цінує і допомагає тільки тим, хто сам хоче працювати і сам власноручно будує своє майбутнє, а не живе на соціальні подачки з податків платників. Податків. Оце всім потрібно враховувати, хто хоче зрозуміти логіку дій прихильників республіканців. А при чому тут Трамп зі своєю перемогою? Трамп – популіст і шоумен, і він чітко вловив ці суспільні настрої і чудово на них зіграв. Схоже, що традиційна Америка обрала менше зло у своєму розумінні. Скоріше за все, Трамп сам відмовиться від крайніх правих поглядів, якщо захоче досягнути успіху, не кажучи вже про наступний президентський термін. І тоді США реально виграють у всіх сенсах і, можливо, виграє навіть світ. Правда, логіку дій нарцисів не може передбачити ніхто, і все може трапитися якраз навпаки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!